Суми на цьому тижні мають бути повністю з теплом. Для підключення всіх будинків тепловикам знадобиться декілька днів. Готовність 100%. Вхід в опалювальний сезон, за словами представників міської влади, за графіком, під контролем і з належною підготовкою. Комісією ТЕПТНС було прийнято рішення, що для житлового фонду опалювальний сезон розпочнеться з 20 жовтня, тобто з п'ятниці. Люди повинні, я також наголошу, що повинні розуміти, що для того, щоб тепло вже пішло повноцінно, це десь до 3 днів, поки розгортається, але вже з п'ятниці будемо подавати теплоносій. В принципі, ми на 100% готові. Отримані всі заяви від будинків, отримані акти, тому наразі, як такової, гострої проблеми немає. Нам в цьому дуже допомагає військова адміністрація, підтримує, наради постійно проводяться, тому, в принципі, все тримається на контролі. Сьогодні буде рішення виконавчого комітету, і завтра вже потихеньку почнеться розгортання. Тому я думаю, що це зараз актуально, так як температура різко впала. Тому що ще коли ми розгортали соціальну сферу, тиждень тому температурний графік був трошки інший. Тому ми планували з 23-го, але зважаючи на ситуацію, це буде з 20-го. На що стосується соціальної сфери, зараз у нас майже всі школи підключені, вони підключаються за заявкою, але є така цікава ситуація, наприклад, школа номер 9, вона пройшла процес термомодернізації. І тому наразі в них температура досить висока, і їм зараз не потрібно вмикатися, тому директор не подає заявку, в них тепло. Але вже більше 25 шкіл подалось, підключені всі садочки, повністю підключені до єдиного, і всі стаціонари також підключені лікарень.